Біля причалу пришвартовані катери та кораблі військово-морських сил Збройних сил України. Особовий склад 36-ї бригади 1-го окремого батальйону морської піхоти, 198-го навчального центру, 10-ї морської авіаційної бригади, військово-морської бази «Схід» вишикувані для проведення урочистостей. Катер заступника командувача військово-морських сил України зупиняється біля кожного з суден для вітання. Відбувається вітання з екіпажем та поздоровлення з нагоди Дня військово-морських сил Збройних сил України. Слава Україні! Вітаю Днем військово-морських сил Збройних сил України! Пам'ять загиблих моряків вшанували хвилиною мовчання. На воду опустили вінки. Шановні співвітчизники, вшануємо пам'ять героїв військових та цивільних моряків, полеглих у боротьбі за нашу вільну незалежну Україну, хвилиною мовчання. Зі святом військовослужбовців привітав заступник командувача Військово-морських сил України Олексій Доскато. Вітаю всім, хто захищає зараз Україну на морі, на повітрі, на суходолі. Від щирого серця бажаю вам та вашим родинам щастя, добробуту та нових досягнень на встановлення миру в нашій Україні. У День військово-морських сил присягу на вірність Україні прийняли 237 військовослужбовців строкової служби. До цього вони місяць проходили загальновійськову підготовку у навчальному центрі ВМС у Миколаєві. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах України. Присягаю ніколи не зрадити українського народу. 20-річний Олексій Бацман із Луцька говорить, до армії пішов за власним бажанням. А тут все цікаво. Думаю, продовжувати військову службу і підписати контракт в українській армії. Щоб охороняти суверенітет української армії, держави. Присяга. Якби відповідальність за вже для себе маю відповідальність за країну. До мене приїхала сьогодні мама, вдома чекає дівчина. Скоріше хочу побачити всіх. Мама Олексія Зоя Бацман каже, хлопець старший серед п'яти дітей. Рішення сина йти до армії підтримала. Побажати, щоб він був здоровий, вірно служив, щоб мені не було стидно за нього. Я дуже рада, що він пішов в армію, не ховається там, як деякі. Далі строковики служитимуть у різних військових частинах військово-морських сил, говорить начальник 198-го навчального центру військово-морських сил Шаген Шайволодян. Це строковики, які призвані до лав військово-морських сил, пройшли навчання в навчальному центрі. Зараз у урочистій обстановці перед обличчям своїх батьків складають військову присягу. Це взагалі святковий день, це зрозуміння ролі місця військово-морських сил в розбудові молодої української держави і в безпеці нашої України взагалі. Капітан першого рангу Шаген Шайволодян говорить, військово-морські сили займають особливу нішу в Збройних силах України. Це своєрідний вид Збройних сил, в якому є як авіація, так і сухопутні війська і, зокрема, корабельний склад. Військово-морські сили зараз досконалюють свої навички, отримують новітні зразки озброєння. Військовослужбовців благословив капелан Військово-морських сил України. Вітаю, браття, зі святом, гідної служби усім. Урочиста частина закінчилась парадною ходою. Бажаючі могли зайти на борт кораблів та катерів, один з яких – морське водолазне судно «Нетішин», завдання якого – забезпечення водолазного спуску на глибини до 60 метрів. На борту Михайло Попов із родиною. Чоловік говорить, їм подобається. В Україні, я думаю, це одне з найважливішого. Чому? Тому що нас оточує море. Як не крути, зі сторони вони повинні нас захищати. Тому в них одне з перших місць. До Дня військово-морських сил на 8-му причалі організували фотозони, розважальні майданчики, виставку техніки підрозділів військово-морських сил. Музичний супровід у виконанні оркестру військово-морської бази «Схід». Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини. ЮА Миколаїв.